Thank you so Happy much. to see you. Happy to see you. Looking good. Thank you. Thank you for coming. Thank you. Thank you so much. Great honor to meet you. Please hear that. Дякую вам, пане міністре, за цей візит. Дякую за промову пана Ердогана. Вона була дуже важлива для нас, і це було велике повідомлення для нас щодо підтримки Кримської платформи паном Ердоганом. Ми були дуже раді. Ми чули усі ці дуже чутливі повідомлення щодо підтримки нашої територіальної цілісності. І, звичайно, це важливо, що президент Ердоган звернувся до нас з повідомленням про те, що Крим – це дійсно Україна. Дякую вам за гуманітарну підтримку вашої країни і вашим людям. І дякую вам за те, як ви допомагаєте нашим військовим на фронті. Звичайно, одна з багатьох речей, які я б хотіла обговорити з вами, це ризик щодо блокування Чорного моря Росією і наш зерновий коридор. Дефіцит зерна. Тому я вітаю вас в Україні. Дякую вам, пане президенте. І ми дуже раді бути тут сьогодні з моєю командою. І ми привезли разом з собою також вітання вам від пана Ердогана. Він був дуже радий, коли ви були з візитом в Стамбулі. І у вас була дуже корисна зустріч з ним і багато дуже чітких повідомлень. І він також згадував про своє звернення на Кримській платформі. Ми захищаємо територіальну цілісність України і також підтримуємо Україну в цій війні. Це наша основна політика. І він також, як ви вже зазначили, зерно з України – це дуже важлива ініціатива і дуже важлива на порядку денного усього світу. Пан Ердоган працює дуже потужно, і ваша формула миру також, яку ви намагаєтеся просунути, ми її підтримуємо. І це основні предмети, які б ми хотіли сьогодні з вами говорити.